Всем привет, с вами Майн Макс. Сегодня мы будем робити лизуна з двох інгредієнтів. Це мука і вода. Ну, перед началом ролика я хочу поздравити першокласників і випускників. Да. І ті діти, які перейшли в наступні класи. Ну, лизун буде виглядати ну, такий, він не липне до рук. Ну, поначалу він не липне до рук. Потім, коли буде довго буде мацати, ну, не міграція, то він починає липнути до рук. То ви берете олію, капельку наливаєте на руку і розмазуєте. І він тоді не прилипає. Він хорошо розтягується. Достаточно хорошо. Ну, а як його зробити? Нам треба ємкость, де ми будемо мішати, ложка, холодна вода і гаряча вода. Ну і ще олія, щоб не прилипало до рук. Олію я поки що закрию і відложу в сторонку, вона нам не треба. А зараз, і мука ж треба. Да. А зараз ми беремо муку і набираємо 4 ложечки чайної муки. Чайні ложечки 4, ну, можна 3, да, 3 хвати. Навіть чуть-чуть, все. Ну, ще чуть-чуть, отак, все. Мішаємо, дивимося на глаз. Ну, можна трошки убрати, ні, хай буде, нормально. Так, беремо це в сторонку і поначалу наливаємо трішечки, ладно, чайну ложечку води. Може, 2 чайних ложечки. Давайте ще одну. Думаю, хватить. І помішуємо. Ще чуть-чуть додаємо. І мішаємо. І мішаємо. Так, тепер беремо холодну воду і додаємо холодної води. Примерно 1 чайна ложечка. Не більше. Бо потім не вийде нічого. Ось у нас воно таке швидке виходить. Значить, додаємо ще трохи муки. Отак, щепочку беремо так і висипаємо, невеличку. Так, муку ми відсуваємо і продовжуємо мішати. Так. Так, єсть. Фух. Да. І давайте під цим роликом наберемо хоча б 2-3 лайка і буде нова серія з лизунами. А ще я хотів сказати, що друга частина по Minecraft Pocket Edition не буде. Ну, хто бачив, тому і кажу, що другої часті Minecraft Pocket Edition не буде, тому що я її удалив. Мені понадобилося удалити Minecraft, бо в мене вірус пішов. І цей. Мені прийшлося удалити Майнкрафт. Я ж удалив і тепер почав випускати ролики про лизуна. Ну, там буде багато роликів, не тільки про лизуна, а ще не знаю навіть про що. А ну-ка беремо. Руки брати можна. Беремо і мішаємо. Воно ж поначалу буде липнути, але це нічого страшного. Будемо додавати по трохи муки. Так, додаємо муку. А ось все ж у нас мука є, зачем додавати? Я сюди положу. От мука. Так, мачаємо муку. Мішаємо.
Мешаем, опять вмочаем. Добавляем из кулечка. Так, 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 о. Надо ще мішати, бо він дуже такий, знаєте, ну, якийсь, не знаю, навіть як сказати. Ну, він не такий. Да, він не такий, як треба. Так. А, ще хто не знає, це відео абсолютно без монтажа. Я не роблю відео з монтажем. Я не дуже так часто їх буду робити. Тому що в мене немає часу, щоб монтаж робити. Я стараюся все робити по-бистрому. Да. І це ж мішаємо. Зараз тепер так розтягуємо. Мішаємо. Так вмочаємо, вмочаємо. Отак. Отак. Так. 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 Надо... Да це довго, звісно, мішання. Коли часу мішав, але я постараюсь побистріше помішати. Ну і у нас вже густіше стає, да. Так. Воду надо обычну. А, еще кто хочет с красителем, то может добавить. Но у меня нет таких специальных красок, в общем. То у меня даже их почти не могу. Так я с кулечка возьму, чтоб... О, о, то, что надо. Да, у меня же нема красителей. Я тоже... Я белым роблю. Мне белый сойдет. Надо, чтоб я кейсь был. Так, він поначалу не буде сильно тягнутися, потім нам треба поставити на минут 5-10, може навіть 15 минут в холодильник і подождати. Да. Я зараз поставлю відео на паузу і положу цей лизун в холодильник. І через 5 минут прийду. І так, я одніс лизуна в холодильник на 5 минут. Ну, і хотів з вами трошки побалакати. Я тільки создав свій YouTube-канал, і у мене дуже мало підписчиків. Ну, ладно, забудьте. В общем, зараз ми приберемо це все. Моїм антистресом. Антистрес-прибиратор. Ось дивіться, який він должен получитися. Бачите, як він хорошо тягнеться. Конечно, рветься, ну це ж... Мука ж не буде довго держати. Ну, буває, він не рветься, буває рветься. Так. А, да, і ще хто не знає мій канал, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Ну, а я зараз поставлю на паузу відео і принесу лизуна. Ну от, пройшло 5 минут, і я достав нашого лизуна з холодильника. Ось, дивіться, що це не обман. Ось, я достав його. І він у нас получився. Ну, а щоб він не прилипав до рук, я намазав олією. Взяв, отак руку приклав до виходу, перелив, оп-оп.
ось капелька, размазываем по рукам и він до мене не липне, ось дивіться. А кому понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну а с вами был, как всегда, Майнмакс. Всем удачи и всем пока. Пока-пока. Упс, не то нажал. Всем удачи и всем пока.